Vidimo, znači ste i, da. Ne. Da. Dobro. Možda vodit, možda vodit. Dobro, stije. Dobro, ide. Thank you.
Ау, прорыв! Ау, прорыв! Yeah,
стой, стой. Люб, нет, да нет, Люб. Да, да. Я!
але що ми не будемо? Я розумію, що каратися. Ну, слухай, це то. Ага. Звісно, ну, посмотри, це було. О! Давай, Вітя, давай. Вітя, давай. Іди, іди. Come on.